Вітаємо вас, друзі! Ми знову на національному спорткомплексі «Олімпійський». І, як ви вже зрозуміли, сьогоднішній випуск програми «Sport Ukrainian International» буде повністю присвячений футболу. І, зокрема, головною подією, головною темою нашої програми буде виступ українських клубів у плей-офф Ліги Європи. Зокрема, ви побачите ексклюзивний репортаж із Києва про поєдинок донецького Шахтаря з ізраїльським Маккабі. Почуєте експертну оцінку не тільки цього поєдинка, але й протистояння Брюге та київського Динамо. Оціните результати жеребкування Ліги Європи, яке відбудеться минулої п'ятниці. Ну і, звісно, не оминемо ми своєю увагою події в українській прем'єр-лізі, яку також проаналізують наші експерти. За день до матчу Шахтаря з Макабі Київ на перший погляд виглядав ще більш зимовим. Про це свідчили легкий морозець, багато снігу, ялинки, які ще красуються в різних районах міста, містечко зимових розваг, що привертає велику увагу киян та гостей столиці України. Але багато часу милуватися київськими зимовими пейзажами ми не мали. На нас очікувала велика футбольна програма. Тренування донецького Шахтаря, як завжди, відбувалося зранку на базі Святошин. І кожного разу, приїжджаючи сюди, ми намагаємося підмітити щось нове, щось цікаве для себе, а можливо побачити якісь несподіванки. Коли ми з колегами чекали початку тренування, то зустріли медичних працівників, які протестували гравців і тренерів Шахтаря на ковід. На щастя, всі тести виявилися негативними. Ну а на самому тренуванні наче зима зустрілася з весною, адже поруч були вкритий снігом газон і зелене тренувальне поле, на яке першим вийшов Даріо Серна і продемонстрував, що з технікою у нього все ще в порядку. Згодом стали з'являтися футболісти, які просто випромінювали веселий настрій. Особливо досвідчені бразильці, які встигли підбадьорити один одного, поки інші партнери жонглювали м'ячами. Серед футболістів не було Тараса Степаненка, а Дентіньо на одинці наматував коло навколо поля. Це додало підстави вважати, що ці гравці у матчі з Макабі навряд чи зіграють. А здорові гірники зробили пробіжку та доволі тривалу групову розминку з різними вправами. При цьому голкіпери, як завжди, працювали окремо. Ну і наостанок, у відведенні нам 15 хвилин, ми побачили доволі розкуті та динамічні футбольні квадрати. Ви знаєте, по тому, що я побачив на прес-конференції і відкритому тренуванні ізраїльського Маккабі, склалося таке враження, що ізраїльтяни приїхали просто отримувати задоволення від футболу, отримувати задоволення від гри. Вони не приїхали битися, особливо за результат. Вони приїхали показати свої можливості. Якщо вийде, вийде. Якщо ні, то вболівальники оцінять їх прагнення. У всякому разі і на прес-конференції, і на тренуванні панувала така спокійна, знаєте, навіть така трохи розслаблена атмосфера, де результат на наших суперників особливо не тиснув. Головний тренер Маккабі Патрік фон Леувен переважно відповідав на питання ізраїльських колег, які ставили їх у зуби. Відповіді наставника гостей були короткими, лаконічними. Якщо підсумувати, то коуч ізраїльського клубу зазначив наступне. У нас така ж кадрова ситуація, як і минулого тижня, тільки Джонатан Коен не готовий грати. Стартовий склад дізнаєтеся завтра. У нас здорова конкуренція, всі рвуться на поле. Команда проявила багато поваги до Шахтаря в першому матчі. Я впевнений, що завтра ми будемо готові битися за результат. Постараємося показати кращий футбол і нав'язати боротьбу за вихід у наступний раунд. Ми хочемо докласти максимум зусиль, щоб домогтися позитивного результату.
Будемо атакувати, будемо грати агресивніше. Шахтар – гарна команда, у них сильна позиційна атака. Вони добре працюють із м'ячем, оборона також у порядку. Ми постараємося створити достатньо моментів і заслужити перемогу. А тренування Макабі трохи відрізнялося від того, що ми побачили в Шахтаря. Хоча передстартова тренерська настанова також передувала тренуванню. Трохи незвично було, що спочатку футболісти розминалися індивідуально, згодом розбилися на три квадрати, лише потім виконали розтягуючі та бігові групові вправи. Ну і завершувала цей насичений передматчевий день прес-конференція Луїша Каштру та Сергія Кривцова. Наставник Шахтаря, на відміну від свого колеги з Макабі, на кожне питання відповідав розгорнуто, детально, навіть по-філософськи. Говорив португальський коуч про чудову командну атмосферу, про стабілізацію гри в захисті та нападі, про важливість майбутньої зустрічі з Макабі, незважаючи на результат першого матчу, про те, що Степаненка намагатимуться відновити в короткі терміни, а Мараєс, який зараз не такий результативний, як раніше. Окрім того, що завершує атаки, ще виконує великий обсяг додаткових функцій, що допомагає команді забивати більше за всіх суперників в Україні. А ще говорив про те, що гравцям потрібна ігрова практика і кожен поєдинок важливий, і грати будуть виключно найсильніші, незважаючи на важливе протиборство в неділю із Зори. Ну а Сергій Кривцов підтвердив слова головного тренера про граничне налаштування і бажання продемонструвати гарну гру, адже повернення вболівальників на трибуни не може не радувати і не надихати. Чесно кажучи, погода в Україні здатна підносити сюрпризи. Коли збирався до Києва, то вважав, що буде дуже і дуже холодно, як минулого разу на матчі з Ференцварошем вдягався, як, ну скажімо так, на північний полюс, щоб витримати холод. А ось сьогодні, в день матчу, ви бачите, незважаючи на те, що там позад мене ще є сніг, та і тут взагалі, але палає яскраве сонечко, дуже тепло, ну і трохи тепліше стало на душі. Скажімо так, можливо, це сонечко і надасть і нашим командам переваги, і допоможе перемогти. Зранку випала нагода завітати до будинку футболу, де з пресофіцером національної збірної України, президентом Асоціації спортивних журналістів України Олександром Левинським обговорили декілька важливих тем. Зокрема, і про перспективи майбутнього футбольного Євро та можливе рішення спортивного арбітражного суду стосовно матчу Україна-Швейцарія. Що стосується Євро, то так само були вже онлайн-зустрічі, зокрема вони були для медіа-офіцерів національних команд. От. Ну, інформація така, що Євро відбудеться в будь-якому разі, але питання справді за яким сценарієм. Сценаріїв є 4, це або повністю з глядачами, або 50% глядачів, або 30% глядачів, або без глядачів. Ось є 4 варіанти. Звичайно, останній варіант нам би усім не подобався. Хотілося б хоча б 50% глядачів, так? Але те, що УЄФА готує Євро, і воно відбудеться однозначно, тому що навіть на відміну від Олімпіади була така можливість і обговорювалося, що може бути Євро без глядачів. Бо Олімпіада, Олімпійський комітет завжди казав, що Олімпіада без глядачів – це ну, нонсенс, так? Ну, це зрозуміло, що вболівальники мають бути, але Євро, ми знаємо, провели же ж УЄФА і Лігу чемпіонів, Лігу Європи без глядачів, тобто такі варіанти присутні. Так що УЄФА однозначно готується до Євро, так само і у збірної, як відомо, є вже там заплановані товариські ігри перед Євро, з Бахрейном вже підписаний контракт, Північна Ірландія, там також планується, я знаю, що там в стадії переговорів і ще один суперник у нас, це, здається, Кіпр, так? От, тобто ці всі підготовчі ігри плануються, і збірна так само готується. От зараз, щоправда, буде спочатку зрозуміло березневий збір, три матчі відбору до чемпіонату світу, а потім уже підготовка. Звичайно, хочеться дуже, щоб вболівальники були. Я думаю, що це залежить від того, ну, яка ситуація буде в Європі, нас які вакцинувати будуть. Чи буде вимога робити вакцину і бути вболівальником на Євро?
Не знаю, важко сказати. Ну, бачимо, що в Європі ніби активно всі вакцинуються. А що кажуть УЄФА? Вони наполягають на Євро в незмінному форматі? Чи все ж таки ось Англія пропонує, давайте в одній країні проведемо? Ось на цих ваших нарадах якісь питання? Про це мова не йде. Про це мова не йде, тобто будь-яке обговорення формату не зачіпалося. Тобто мова йде зараз про Євро, про наявний склад груп і наявний склад міст. Там, де мають виступати команди, тобто жодних змін поки що не обговорювалося. І це тільки ті чутки, які з'являються з різних джерел в Європі, так? Це те, що ми можемо читати, але поки що немає жодної інформації про те, що якимось чином змінений формат Євро чи змінена кількість міст, такої інформації немає. Всі поки що збірні команди налаштовуються на те, що буде такий от формат, як він і має бути, 24 із команди. Я вірю в торжество демократії завжди. І мені видається, що демократичним є рішення цей матч зіграти. Тому що національна команда була готова грати, було достатньо футболістів. Головний лікар вважав, що те, що там виявили інфікованих, це може заразити іншу команду на полі і через те не зіграли гру. Ну, скажімо так, дуже сумнівним було це рішення. І я все ж таки сподіваюся, що спортивний суд в Лозанні прийме рішення справедливе і ми зіграємо цей матч. Тому що пізніше вже були випадки із футзальною збірною Іспанії, яку там не пустила, здається, уряд держави виїхати через пандемію. І цю гру у футзалі переносили, на відміну від нашої, так? Тому я сподіваюся все ж таки на краще. Не можу сказати, що я 100% впевнений, ти ніколи не впевнений, коли суд має прийняти рішення. Але я сподіваюся на це, тому що, як на мене, це єдине справедливе рішення зіграти в матч. Мені важко сказати, чому УЄФА не могла ця асоціація європейська, так, тоді прийняти таке рішення, зіграти матч пізніше. Цілий рік є для того, щоб це зробити. Не можна знайти в календарі, я дуже сумніваюся. Єдине, що справді, може, з іншого боку, для мене це рішення – це лакмусовий папірець, наскільки між інституціями європейськими може мати місце така собі корпоративна підтримка. Вони різні корпорації. Але якби вони розуміють авторитет один одного, оце то, про що я можу думати. Тобто, що є дві організації, які, ну те, що вони обидві в Швейцарії, може, і не має такого значення, але просто, що це європейські інституції. І зрозуміло, що таке рішення не на користь УЄФА може створити прецедент, але з іншого боку, ми знаємо, що Європейський суд уже приймав такі рішення. Зокрема, з Манчестер Сіті. Так. Ну, тобто, скажімо так, не можеш бути лише рішення на користь багатих і відомих, так? Справедливість має бути одна для всіх. І якщо у нас є сумніви стосовно наших судів, там, українських, так, перевірена вже дивними рішеннями впродовж багатьох років, то все ж таки я сподіваюся, що в світі, який ми вважаємо цивілізованим чи схильні так вважати, має бути по справедливості. Тому я все ж таки розраховую на справедливе рішення. А за 2 години до матчу Шахтаря з Макабі перед НСК Олімпійський вже почали збиратися вболівальники. При цьому підтримати гірників приїхали шанувальники футболу з рідних міст України. Ну і атмосфера перед стадіоном була піднесена святковою. Як завжди, на медіатрибуну піднявся із прес-центру хвилин за 40 до стартового свистка для того, щоб побачити передматчеві розминки і оцінити налаштування суперників. І так здалося, що більш рішуче та наполегливо розминалися гості, а гравці Шахтаря, серед яких таки не було Тараса Степаненка, у своєму успіху не сумнівалися ще до матчу. При цьому гравці Макабі вирушили до роздягальні значно раніше господаря.
як то кажуть, перед початком матчу зовсім інші враження. Все ж таки футбол з болівальниками і футбол без болівальників – це, як то кажуть, в Одесі дві великі різниці. Відчувається дихання вже арени, навіть коли представляли склади команд. Було вже відчутно, що підтримують. Не багато глядачів, але вони є. І у порівнянні з попередніми матчами це зовсім інша така атмосфера тут на НСК Олімпійській. Зовсім інші відчуття. Але я казав, що відчувається певна така розслабленість з боку обох команд. Ізраїльтянам нічого втрачати. Гірники розуміють свою силу, але, незважаючи на це, Луїш Каштру все ж таки, як і казав, що я вирішив, хто буде грати, і вирішив, що буде грати майже сильніший состав, якщо вважати, що всі ветерани, як то кажуть, Шахтаря, і Сергій Кривцов, і Марлос, і Тайсон, і Мараєс, всі на полі, нема Євгена Коноплянки у стартовому складі, нема Корнієнка, є Вітало разом з Сергієм Кривцовим, він буде діяти на центрі оборони, є Микола Матвієнка, так що склад бойовий, склад такий, що певні побоювання у суперників повинен викликати, тому що я повторюсь, усі ті гравці, які вже довгий час визначають обличчя сучасного Шахтаря, вони сьогодні на полі. Ми подивимося, як один. Звісно, є Манор Соломон. Манор Соломон грав у старті і в Ізраїлі, і проти своїх співвітчизників Луїш Каштру ставить і Манора Соломона. І повторюю, що дійсно дуже приємно, що на трибунах є болівальники. І болівальники налаштовані рішуче, тут довелося поспілкуватися з ними. Вони кажуть, що 2-3-0 рахунок буде. Подивимося. Поки що очікуємо старту матчу. Коли ж пролунав гімн Ліги Європи, якого в Києві не чули вже майже рік, то понад 10 тисяч уболівальників зустріли команди овацій. Після стартового свистка в дебюті матчу хлопці Каштру рішуче пішли вперед і здавалося, що такого натиску гості не витримають. Але не так сталося, як гадалося. У нас завершився перший тайм, і він викликав певне розчарування і певне здивування. Скажімо так, Шахтар грає розслаблено, і ми казали, що ця розслабленість була присутня перед матчем, але щоб настільки, щоб якось вальяжно, не створює моментів, багато тримав м'яч спочатку, але потім і це перестало виходити. Створили два моменти в першій половині першого тайму. Спочатку після удара Марлоса Матвієнко з 8 метрів запустив м'яч у небо, а потім той таки Марлос вбив, але трохи не влучив. Але потім десь 35-ї хвилини гості зрозуміли, що не так страшний Шахтар, пішли сміливіше в атаки, почали проходити у них і флангові комбінації, заробили декілька кутових, доволі небезпечних в одному епізоді. Взагалі м'яч потрапив у поперечину, потім у стійку воріт Шахтаря і вийшов. В одному епізоді ще якимсь дивом Трубін врятував, а потім м'яч від гравця Шахтаря вийшов за межі поля. Тобто це 0-0, але більше небезпечних, дійсно небезпечних моментів і більш сміливішими були все ж таки гості. І тут потрібно Луїшу Каштру в перерві провести таку серйозну розмову зі своїми гравцями, налаштувати їх на бойовий лад. Якби ізраїльтяни забили цей м'яч, то вже б тоді інший настрій би був у них, і
вони б зрозуміли, що проти Шахтаря можна грати. І подивимося, як то буде в другому таймі. Поки що 0-0, але з певною тривогою. У перерві ми поцікавилися думкою вболівальників про перебіг бігподій у першому таймі. Та не грає, там просто місяць в полі просто топчу. Кошмар. Тобто ви не задоволені? Вообще нет. Они, по-моему, вони не хотят забивати. Ну поки що не очень гра. Очень разочаровує. Столько ошибок на приколі, ми нікого не були. Ні, перші 20 минут не нормально атакували, а потім в кінці тайма подсілися. Чого не вистачає команді? Останнього пасу, наверное. Так, завершальній зоні прям плоховато. Що потрібно зробити в перерві Каштру для того, щоб Шахтар заграв так, як вміє? Мені кажется, на заміну можна випустити ТТ или Фернандо. Треба заміну. Як замотивувати? Тому що їх розставляють счет 2-0 прошлого матчу. Із-за этого, возможно, они никак себе не показывают в матчі особо. Ні, є моменти, моменти були класні. Но они не до конца. Відсутність Степаненка дається в знаки? Єсно. Хоча Майкан отлично грає. Ну, ви вірите, що команда збереться і... Луїш Каштру, здавалося, почув уболівальників і зробив у перерві відразу дві заміни, випустивши на полі ТТ та Маркоса Антоніо замість Марлоса та Соломона. Та це спрацювало не відразу, адже футболісти Макабі продовжували грати рішуче, створювати постійні проблеми захисту гірників і надійному Анатолію Трубі. Навіть гол гості забили, який арбітр скасував через порушення правил. І все ж свого шансу чемпіони України дочекалися, коли Тете заробив такий потрібний пенальті, а Мараєс його впевнено реалізував. І хоча підопічні Патріка фон Ліувена билися до фінального свистка, мінімальну перевагу гірники зберегли і здобули перемогу зі скромним рахунком 1-0. Матч наближається до свого завершення. Йде вже компенсований час, і можна підбивати певні підсумки. Зараз Шахтар проводить атаку, яку намагається завершити, але не вдалося. Що можна сказати по цьому поєдинку? Скажемо так, я чесно скажу, Шахтар на перемогу сьогодні не награв, а Макабі на поразку не заслуговував. Ізраїльтяни зіграли гарно, зіграли без остраху і створили достатньо моментів для того, щоб забити у ворота Шахтаря. Але їм не вистачало останньої передачі, останнього удару, останнього вірного рішення. Майже нічого не створив біля воріт суперників Шахтар, але той єдиний момент, коли заробили ТТ пенальті, а Жуніор Мараєс його реалізував і перервав свою безгольову серію, виявився вирішальним. Шахтар гарно начав, почав, якщо повернутися до першого тайму, але потім втратив ініціативу, дозволив супернику відчути впевненість. І ізраїльтяни так і грали з цією впевненістю майже усю зустріч. Але, повторюсь, десь їм не пощастило, десь не вистачило майстерності. І, зокрема, і в тому епізоді, в вирішальному епізоді ці зустрічі. Отже, лунає фінальний свисток. Шахтар виграє, проходить далі, але залишає своєю грою безліч питань, на які сподіваються нам на післяматчевій прес-конференції відповість головний тренер донецького Шахтаря Луїш Каштру. Шахтар чемпіон! Шахтар чемпіон! Сьогоднішня гра сподобалася Шахтаря? Ні. Чесно, чесно. Ні, не дуже. Сьогодні Шахта мала розривати взагалі вкладки, мала розривати в три. Награв сьогодні Шахтар на перемогу?
Ні, не дуже не грав. Як вам суперники? Ізраїльтяни? Хороша команда, дуже збалансована, але вона не відповідає. Ну, не то, що не відповідає, але Шахтар набагато сильніший за суперників. Як ви вважаєте, в чому причина того, що Шахтар не продемонстрував свої найкращі якості? Я думаю, це була передусім дуже сильна гра на виїзді, і Шахтар зберіг просто результати в домашній грі. Не було недооцінки суперника? Ні, ні в якому разі. Взагалі, просто Шахтар зберіг результат, я думаю, і все. Тобто за рахунок класу малої крові, як то кажуть, так? Я думаю, да, Шахтар переміг за рахунок класу і просто показав свою перевагу, і все. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Маккабі Патрік фон Ліувен не погодився з рішенням арбітра, який відмінив гол, поскаржився на реалізацію гольових можливостей, відзначив шлях своєї команди в Лізі Європи, де набули неоціненного досвіду, і сказав, що вже потрібно йти далі, думати про майбутнє і покращувати свою гру. А наставник гірників Луїш Каштру поставив своїй команді найвищий бал за те, що не пропустили, забили та пройшли далі. А ось якість гри португальський коуч оцінив сімкою за 10-бальною шкалою. Не спрацював план забити швидкий гол, а далі суперники відчули впевненість і створили чимало проблем. Майкон гідно замінив Степаненка, а гравці, які вийшли на заміну, виконали поставлені завдання. Дуже відчувалася підтримка вболівальників, яким хочеться від усього серця подякувати. А стосовно майбутнього жеребу, то Шахтар у попередніх поєдинках продемонстрував, що може гідно грати з будь-яким суперником, підкреслив Луїш Кашту. Ну а нам вже після закінчення прес-конференції тут на НСК Олімпійській залишалося лише сподіватися, що тим же шляхом, який пішов Шахтар у 1/8 фіналу Ліги Європи, піде і київське Динамо. Ну і Динамо, багато для кого неочікувано, здолала Брюге на виїзді завдяки єдиному голу на останніх хвилинах Віталія Буяльського і разом із Шахтарем вийшла до 1/8 фіналу Ліги Європи. А минулої п'ятниці у швейцарському Ліоні жереб визначив, що на цій стадії кияни зіграють з іспанським Вільяреалом, а гірники поміряються силами з італійською Ромою, яку тренує колишній наставник Шахтаря Паулу Фонсека. Перший поєдинок Динамо зіграє вдома, а Шахтар на виїзді. Ще перебуваючи у Києві, я сподівався зустрітися та поговорити про український тай і про європейський футбол з відомим спортивним журналістом, ведучим проєкту «То таке» Михайлом Співаковським. Але яка ж була моя радість, коли дізнався, що Михайло буде цими днями перебувати в Кропивницькому і люб'язно погодився поговорити про ті теми, які нас цікавлять. Я думаю, дві команди із УПЛ в 1/8 фіналу Єврокубка. Це дуже круто, учитывая уровень чемпионата, учитывая об'єктивні сложності. Ну, понятно, що Шахтер должен был быть там. Это его объективный уровень. Команда пока больше, мне кажется, по инерции. Все-таки держит еще определенный запас прочности, хотя там есть проблемы, если детально об этом говорить. Что касается «Динамо», то я еще раз говорю, я не знаю, с какого места Луческу вырывают эти волоски, да, и сколько там еще их осталось, чтобы совершать чудеса. Можно, конечно, притягивать за уши какие-то обстоятельства и выдавать это за гениальную тренерскую интуицию. Вот. Наверное, даже в какой-то степени так оно и есть, потому что, когда я увидел состав на матче с Брюгге, я крепко удивился. Ну, не выпустить Шапаренко, человек, который лучше всех в команде продвигает мяч с рывком, который дает остроту, который может появиться в районе атаки второго темпа. Ну, это было, как по мне, очень странное решение. Команде надо забивать голы, атаковать. Выходит два абсолютно такие академичные, больше, можно сказать, для позиционного раскатывания, стерильного владения футболиста в центре поля, Сидорчук и Шепелев.
И, наверное, Луческо понимал, что ему нужно выстоять в первые там 60 минут и потом резко усилить группу атаки, чтобы надеяться, что количество перерастет в качество, количество моментов. Моментов было просто там полтора, может быть, и все-таки это случилось. Ну, давайте честно скажем, что как болельщик я очень удовлетворен результатом, но как специалист мне было очень интересно посмотреть на противостояние Брюгге и Динамо в равных в оптимальных составах, потому что я так немножко слежу за Брюгге и, ну, просто чтобы вы понимали, Ванакин – это сильнейший, наверное, игрок чемпионата Бельгии. Ланг – это вот в данный момент это лучший молодой игрок чемпионата Бельгии. Это воспитанник Аякса, человек, который там делал разницу во всех матчах. Риц – это основной опорник. И Кетлар – это, можно сказать, один из самых перспективных игроков Бельгии вообще. Вот убираем четырех футболистов, от которых полностью зависит атака. Давайте Динамо будет играть без Цыганкова, Шапаренко, Буяльского и, я не знаю, там, условно, Родригеса. Ну, что вот этой команды останется? Ну, грали ж против Барселоны. Да, ну, против Барселоны изначально, как бы, расстановка сил. Это не сильно сказалось, да или нет. Вот, поэтому немножко обидно, что вот не получилось увидеть такого противостояния. Ну, чушь, не будем пенять на судьбу. Хорошо, что так все вышло. И я думаю, что для Динамо сейчас не может быть легких соперников. Команда ни в одном матче, если брать Ференцварош, два матча в групповом турнире, это матчи, в которых она набирала очки. Если брать матчи с квалификацией Лиги Чемпионов и брать сейчас матчи с Брюгге, я не могу вспомнить ни одной игры, чтобы Динамо реально прям доминировала на поле. Да, это была такая первый тайм с Ференцварошем в гостях. Все. То есть это очень надежная, крайне прагматичная игра. Ну, я не знаю, насколько хватит терпения у Луческо, потому что все кричит, все вопит о необходимости трансферов, о необходимости усиления. Команда играет без нападающего. Вот, у команды, я считаю, что есть проблемы с футболистами, с лидерскими качествами, потому что тот же, ну вот только Буяльский может быть, хотя он сам по себе парень скромный, но вот на поле он дает результат. Ну, Цыганков, мне кажется, не показывает вот необходимого качества именно вот этого вот лидерства на поле. Так что, да, Луческо волшебник, но я не знаю, насколько хватит ресурса этого чародейства у него, вот и все. Ну, может быть, временами Родригеш. Может быть, временами берет на себя инициативу. И его появление вместо Депены, вот это вот решение тоже чисто тренерское? Ну, я думал сначала, что Депене дали отдохнуть в матче с Десной, чтобы он мог сыграть против Брюгге. Нет. Тут какая, в принципе, проблема? Проблема Депены, она всем известна. Депена – левоногий игрок, играющий на левом фланге. То есть он работает в ширину, у него нерабочая правая нога. Он не может смещаться в центр и освобождать бровку для Миколенко. Жерсон – правоногий игрок, играющий слева. Соответственно, это дает определенное разнообразие в атаке у Динамо. Вот. То, что сделал Жерсон в этом матче, то, что он оказался на противоположном фланге, причем они не менялись флангами, это произошло ситуативно, он создал там численное большинство, он выполнил креативное действие, и, в принципе, по уровню индивидуальной техники, как бы я ни ругал Жерсона в начальной стадии, я считаю, что он один из тех игроков, считанных игроков, который может за счет этой мелкой техники в сжатых пространствах давать какую-то пользу и креатив. Не просто там принять, развернуться спиной и отыграть назад, как половина игроков делает. Просто когда Жерсон приходил в команду, давайте, были определенно токсичные условия его появления, и Хацкевичу, и он сам утверждали, что игрок может сыграть на четырех позициях. Ну, давайте посмотрим правде в глаза, на каких четырех позициях он может сыграть. Там, где он сейчас играет, это его оптимальная позиция. Я думаю, что недооценка могла быть, потому что ментальность игроков Шахтера, все-таки очень много южноамериканцев, вот, да, это люди, которые, если чувствуют, что они сильнее, вот, ну, они вообще, в принципе, рождены с мыслью, что они всегда сильнее, а если они еще в первой игре на выезде выигрывают 2-0, ну, они и так убиваться не будут, а в такой ситуации, ну, я не люблю сводить все на психологию, знаете, это как, по-моему, говорил Николай Павлов, не знаешь, как объяснить результат, говори психология, да, такая универсальная отмазка. Если говорить конкретно по игре, то, что они делали, ну, во-первых, Каштру можно похвалить и в то же время поругать за то, что он пытается экспериментировать. Команда по вынужденным причинам – это коронавирус. Это противодействие очень сильным клубам, которые заставляют их играть в несвойственный для себя футбол. Просто таких, как Интер.
она осваивает новые тактические, скажем так, методы ведения игры. То есть она не такая уже однообразная, как при Фонсеке, кстати. С Интером команда сыграла в оборонительный футбол, и оказалось, что Шахтер может терпеть, Шахтер может играть без мяча, Шахтер может играть с низким блоком. Здесь они попытались использовать наоборот. Обратная как бы была структура, они играли с очень высоким, высокой линией обороны. И, как выяснилось, если у тебя даже есть быстрые защитники, которые могут как бы охранять пространство за спиной, проблема в игроках группы атаки и в их работе на оборону. Тайсон, Марлос, в меньшей степени Мораес, но возраст берет свое. Соломон, я думаю, что его замена связана с этим в первую очередь. Это игроки, которые не оказывали никакого противодействия креативным игрокам Макаби, начинавшим атаку длинными передачами. Поэтому за спину летело все, что могло. Я уже говорил, что если бы последний пас, фланговые прострелы были более качественные, то, ну и плюс везение на стандартах. Стандарты — второй бич Шахтера. То есть это зона, такая смешанная зона, в которой они играют, когда... По сути, никто ни за кого не отвечает. Игроки только пытаются против двух-трех высокорослых, индивидуально сильных игроков на стандартах сбивать им шаг, врезаться в них. И в каждом Еврокубке Шахтер всегда в среднем раз в 4 матча пропускает гол со стандарта. Вот если бы залетело со стандарта, когда были две штанги, если бы залетело с игры, когда были передачи за шиворот защитником, могла быть вообще, вообще другая игра. Тем более, что Патрик Ван Левен – это человек, который работал в Академии Шахтера, который понимает ментальность Шахтера на генном уровне. И где-то ему не повезло в первом матче. Израильский футбол весьма специфичен. Со времен еще Андрея Баля, который рассказывал, что там, ну, люди просто не хотят на такой жаре сильно отдаваться, то есть всегда такое пляжное настроение. И вот сейчас я говорил с одним нашим тренером, который там работает, и он мне говорит, что если на тренировке израильский футболист, ну, там, получает какой-то микро-микро ушибчик, то 5 минут он лежит на травке, и вся команда благостно отдыхает, склонившись над ним, пьет водичку, спрашивает, как у него дела и хорошо ли он себя чувствует. Ну, это проблема, потому что как ты тренируешься, так и играешь. Они не могут себя перебороть в плане какой-то злости спортивной, ну и интенсивность там сильно страдает. Ну, мне кажется, что у Ромы больше шансов. Да, я поставил бы на Рому. Почему? Потому что итальянские клубы, они в принципе в достаточной степени, ну, мне кажется, неудобные, вот, в том числе и для Шахтера. Тактически грамотные все, очень хорошо прессингуют. У Шахтера есть просто очевидные проблемы, которые очень хорошо вскрыл Интер в полуфинале Лиги Европы прошлого сезона. Он просто показал, что эту команду надо высоко прессинговать. Вот. И у Шахтера нет средств эффективного противодействия высокому прессингу, потому что команда играет практически без нападающего. Мораеш, он скорее всегда действует как ложная девятка в оттяжке, и у Шахтера нет опции так называемых лонгболов, то есть длинных забросов от вратаря вперед, чтобы перебивать прессингующие линии соперника. Там некому побороться за мяч, ни в зоне подбора, некому прыгнуть. Все игроки 1,70 м, понимаете, 73. Поэтому я думаю, что Рома будет прессинговать однозначно. У Шахтера будут проблемы с выходами из обороны. Вот. И мне кажется, что лидеры Шахтера одно поколение на сходе, реально на сходе. То есть Марлос не может выдержать 90 минут. Тайсон, ну, вообще то, что он сейчас делает, это как бы слабо напоминает футбол его оптимального времени. И второе поколение игроков, вот это Соломон, нестабильно, нестабильность есть определенная у них. Каштру как-то их странно передергивает, то есть то они основные, то опять они сидят, то они выходят на замены, то они выходят на несвойственных для себя позициях, как, например, Соломон, играющий справа. Это тот же нонсенс, что и ну, не то, что нонсенс, но ему неудобно там играть. Поэтому баланса поколений нету. Ну и плюс все-таки нету оптимального сочетания центральных защитников. Вот сейчас пробуется Витау. Витау – игрок, который невооруженным глазом пока слаб в противоборстве один в один. То есть это большая проблема. Если против него поставить хорошего нападающего, Витау будет фалить. Это, ну, ходячая красная карточка потенциально в каждом матче. У Шахтера сейчас очень серьезный вызов. Фонсека против Каштру. Это, в принципе, интересно. Работа Фонсеки в Роме вызывает очень такие смешанные ощущения, потому что там какая-то странная внутренняя сейчас ситуация по трансферам, по тому, кто за них отвечает. Ходят какие-то такие достаточно странные слухи. Ну, я не хочу сплетни в виде версии выдвигать. Я хочу видеть Фонсеку как
тактика, как специалиста. Я думаю, что будет очень интересно также посмотреть на Генриха Мхитаряна, бывшего игрока «Шахтера», который сейчас в прекрасной форме. И он играет как свободный художник. То, что он делал примерно при Луческу в «Шахтере», это интересно. Когда я готовился к «Макаби», я посмотрел, как «Макаби» играла против «Вильяреала», который и будет соперником «Динамо». И я хочу сказать, что, конечно, «Вильяреал» очень быстро на своем поле особенно вскрыл все недостатки «Макаби» при переходных фазах. То есть команда очень легко убегала в контратаке, очень легко разрывала на свободном пространстве. Поэтому это будет очень тяжелая игра для «Динамо». И я думаю, что «Вильяреал», в отличие от «Брюгге», команд Бенилюкса, Ференцвароша, создаст «Динамо» серьезные сложности именно в фазе вот этого вот позиционной обороны, в которой Луческу любит проводить большую часть матчей. А по поводу чемпионской гонки, тяжелая задача. Не верится. Вот я даже смотрю на таблицу, и мне все никак не верится, неужели «Динамо». Я бы очень хотел, вот я честно могу сказать об этом, я не болельщик «Динамо» или «Шахтера», но для украинского чемпионата, для будущего «Динамо», для перспективы какой-то конкуренции, нужно, чтобы «Динамо» стало чемпионом. Это очень нужно, потому что «Шахтеру» нужен этот волшебный пендель, чтобы что-то поменять радикально. Вот. «Динамо» — палка о двух концах. Если команда выиграет чемпионат этим составом, то президент может и далее тренеру никого не покупать, уповая на то, что вот ты же смог, и это может вызвать потенциальный микроконфликт между президентом и тренером «Динамо». Я не уверен, что «Динамо» сможет пройти эту дистанцию без потерь. Нету того запаса прочности в составе. И очень многие команды сейчас уже научились играть против «Динамо». И «Заря», «Десна», то есть, прошу прощения, это убедительно показало. У «Динамо» будут проблемы в большинстве матчей чемпионата. И им будет тяжело разрываться на два фронта. Поэтому я бы сказал 55-45 в пользу «Шахтера» все-таки. А в 16-му турі української прем'єр-ліги, на жаль, невдало зіграли представники Кіровоградщини. Інгулець на виїзді поступився Десні 0-3, а ФК Олександрія не зовсім по грі програв Полтавській Ворсклі 1-3. Але головною подією туру стала перемога Луганської «Зорі» в Києві над донецьким «Шахтарем» завдяки голу Дмитра Іванесені на останніх секундах поєдинку. Цією невдачею головного конкурента скористалося київське «Динамо», яке після перемоги в гостях над ФК «Львов» збільшило свою перевагу над гірниками до 4 очок. Це все, що ми встигли сьогодні вмістити в, як з'ясувалося, короткі рамки нашої програми. Дійсно, футбольних новин було багато, футбольні новини вражали, футбольні новини захоплювали, футбольні новини дивували. Ну, ми сподіваємося, що вам було цікаво і про більшість цих новин нам вдалося вам розповісти. Отже, на сьогодні все. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт і футбол в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і обов'язково бути здоровими. Нехай вам щастить!